у нас не було. Це є проблема не тільки нашого садка, це є проблема фактично всіх садків, тому що не всі поварі дотримуються певних санітарних норм. Ще також були виявлені у нас у садку проблеми з овочами і фруктами у підвалі, де вони зберігаються, також не відповідає товарному сусідству. Зараз на даний час фактично якби мало що змінилося. Самою основною проблемою є те, що через заключення тендерів, тобто через погане і невчасне заключення тендерів, діти лишаються без деяких, наприклад, продуктів. От судячи з усього, я вчора була у нашому садочку, можу назвати деякі приблизно числа. От, наприклад, печінка останнє постачання в нашому садку було 2 листопада. Відповідно, від листопада місяця по січень місяць у нас печінки немає. Також погане постачання олії, сметани, сиру, яєць, капусти, ну і інших продуктів, яких недостатньо. Тобто треба вирішувати питання так, щоб можливо швидше заключати тендера, можливо якось заміняти ті чи інші продукти, щоб це не відбувалося на наших дітях, то до того не відбувалося на їхньому здоров'ї, тому що потім нам їх і лікувати від гастритів, отруєнь і того всього подібного.